22 віджимання щодня протягом 22 діб. Саме такі умови флешмобу 22 Push-Up Challenge. Цю цифру обрали не дарма. Саме стільки учасників бойових дій щодня накладають на себе руки. Такі дані оприлюднив Департамент у справах ветеранів США. Пізніше цифру уточнили і знизили до 20. В Україні майже 3 роки триває неоголошена війна із північним сусідом. За цей час в державі вже є своя статистика самогубств серед ветеранів бойових дій. Тож, аби підтримати військових із посттравматичним стресовим розладом та привернути увагу суспільства до проблем ветеранів АТО, в Україні долучились до флешмобу 22 Push-Up Challenge. На Хмельниччині одні з перших участь у акції взяли патрульні поліцейські. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі очільник обласного центру Олександр Семчишин. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Волонтер Тетяна Юзипчук. Військовослужбовці Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук та керівники управлінь міської ради. 18, 19, 20, 21, 22. Володимир Гончарук впевнений, флешмоб – це ще одна нагода нагадати суспільству про війну на Сході. Потрібно всіляко допомагати військовим, які там воюють, так само допомагати той конфлікт вирішити на користь України. Тобто це є привернення уваги. Ну і, власне, ми доєдналися до всеукраїнського флешмобу, який відбувається на підтримку військових, передали керівному складу обласної адміністрації, обласної ради. Тепер чекаємо від них реакції. Психологи зазначають, посттравматичний стресовий розлад – доволі важкий стан. Виникає він внаслідок психологічних травм. І якщо вчасно його не подолати, це призведе до негативних наслідків. Можуть бути наслідки різні. По суті, така погана адаптація до соціуму. Да? Вплоть до, наприклад, порушення сну, порушення апетиту навіть. Да? Тобто людина може не спати і виникають такі флешбеки, такі вспишки, да? Різних емоцій. Емоції різні, страх, да? Різні переживання. Тобто людина живе в цьому. Іноді, на жаль, можуть бути такі способи виходу з посттравматичного стресового розладу, наприклад, як алкоголь або щось інше. Тож тепер усі, хто взяв участь у флешмобі, протягом 22 днів мають віджиматися 22 рази. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.